Contrabus.ua. Автобусні квитки до 25 країн Європи. Обери свій маршрут. Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24-го каналу. Сьогодні на календарі 7 травня, неділя. Перед тим, як розпочати огляд карти бойових дій, хочу вас наполегливо попросити, будь ласка, не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайку і, звісно ж, коментувати. Відповідно, як я і обіцяв вам, давайте оглянемо карту бойових дій, всю лінію фронту за останніх 7 днів, тобто з понеділка з 1 травня і по 7 травня неділю. Зміни є, і є зміни за останні 24 години, і позитивні зміни для Збройних сил України. Що ж, традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку, це є Куп'янський, власне, плацдарм. Змін біля Дворічної і населеного пункту Гряниківка – в бік Масютівки немає. І загалом Deep State не оновив карту певні позиції, про які я зараз вам скажу. Були активні бойові дії з боку Лиману Першого, Синьківки і в бік Куп'янська. Бачимо, за останні 24 години змін немає поблизу Лиману Першого і Вільшани. Але от, власне, геолокації, безпілотники окупантів демонструють трішки інше. На Куп'янському напрямку Збройні сили України просунулись в сторону населеного пункту ось Вільшани. Наскільки вони просунулися, невідомо. От бачите, є атаки, і вони майже впритул підійшли до цього міста. Давайте глянемо на супутнику. Бачимо, воно є невеличке, це місто, по своїй агломерації, по своїх будинках, але все ж таки ми от в цьому районі зуміли просунутися. Власне, з дрону видно окупантів, що вони б'ють по наших позиціях. Ми, очевидно, є десь ось в цьому районі. Що, звісно, не може бути приємним. Загалом, тут більше змін немає. Впритул до Сватове, нагадаю, це траса Сватове-Куп'янське, ось по цьому плацдарму змін немає. Йдуть позиційні бої, працюють як і артилерія, так і міномети, але просувань ні Збройних сил України, ні російської армії також не відбулося. Ні за останні добу, ні за останні 7 днів. Більш гарячіше, звісно, це є на напрямку Креміної. Генштаб Збройних сил України каже, що за останні 24 години артилерію обстріляли населений пункт Макіївка, ось по річці Жеребець. Ця річка проходить через цей населений пункт. І ця далі річка йде через населений пункт Невський. І також обстріляли населений пункт Невський. Між цими містами, як бачимо, в районі 8 кілометрів. Загалом, це були найгарячіші дві точки за останню добу. Менше постраждали, але також від артилерії постраждали Терни, Ямполівка, Зарічне і все, що йде по річці Жеребець і населений пункт Торське. Просувань з боку Діброве. Ось, власне, Діброви немає. Є незначні зміни в нас південніше Кузьмине. Глянемо ось з 3 на 4 травня. Невеличкі пару метрів просунувся ворог. Принаймні так це змальовує Deep State аналітики. От в бік з Кремінного лісу і Серебрянського лісництва. За останні 24 години, власне, як і попередні дні, найзапекліші протистояння тривають саме в цьому регіоні. Ви можете багато побачити відео в телеграм-каналах, як працюють і наші хлопці, і як, відповідно, намагаються бити по наших позиціях вторая армія міра. За останні 24 години важкі бої тривали, найбільш важкі бої тривали в районі Луганської Білогорівки і, власне, Спірне. Між цими населеними двома пунктами, давайте глянемо, орієнтовно 12-13 кілометрів. Але позиції наших не змінили окупанти, ми вдало відбили їхні атаки і тримаємо далі оборону на тій лінії, яка була і за останні 7 днів. Давайте я вам продемонструю, що змін на цьому напрямку не відбулося. Ось сьогодні 7 число, бачимо від 1 травня змін по фронту Білогорівському, фактично, який от простягання його, наша лінія 17-18 кілометрів, немає. Рухаємось далі. Це є напрямок вже Солодару і північ від Солодару. Позиції Веселе, Роздолівка, Васюківка. Важливі населені пункти від самого Солодару. Це орієнтовно 8 кілометрів. Бачимо 6-7, залежно в якому напрямку. Тут змін за останні по карті Deep State немає. Більше того, нам вдалося сіру зону трішки. От я вам зараз подемонструю. Зменшити на початку тижня сіру зону. Ось в районі Веселе, Роздолівка.
цьому напрямку. І бачимо, біля Васюківки є невеличкі також зміни по карті. Ми зуміли трішки на північний схід від міста посунути позицію ворога. Ось ви бачите, за останні 24 години. Перепрошую. Ось ще раз продемонструю. От в цьому районі північно-східний напрямок позиції ворога ми зуміли буквально на 600-500 метрів їх потіснити, що, звісно, не може не тішити. Рухаємось далі, напрямок Бахмуту. В першу чергу по Бахмуту хочу сказати, що за останні 7 днів, за останній тиждень найважчі бої були на південному напрямку, це біля Іванівське, от район Квадрати. От, власне, тут вагнерівці найбільше намагалися кинути свою силу і просуватися до траси Життя на Костянтинівку. Власне, нагадаю вам цю трасу, яка йде з Бахмуту. Ось ця траса. Іванівське, попри населений пункт Ступочки і до Костянтинівки. Ось ця траса є найважливішою, досі залишається найважливішою на бахмутському напрямку. Аби ви розуміли, хто працює під Бахмутом, попри те, що в нас залишилась лише частинка західної частини Бахмуту, у нас є прекрасне відео, як там працює білоруський легіон, і він демонструє, як в окопах вони проганяють в ближньому бою окупанта. Давайте подивимось. Ви бачите, це без перебільшення нагадує начебто якусь гру, в яку ви граєте на комп'ютері. Але це все насправді, це є бахмутський напрямок, це є Бахмут, це є і вуличні бої, це і бої в окопах, в траншеях. Це просто неймовірно, що там роблять і наші хлопці, і дівчата. І бачимо білоруський легіон і вибивають з кожного сантиметру нашої землі окупанта. Давайте детальніше розповім, що відбулося за останні тиждень на бахмутському напрямку, а потім вже згадаю, що там лепече Пригожин, Кадиров і всі інші окупанти, які між собою жаруться, як павуки в банці. Так от, нагадаю, найважчі були бої – це на південь від міста. Перейду на супутник, аби краще вам розповісти по вулицях. Ось, глянемо. Бачимо, це район Квадрати, вулиця Чайковського, ключова вулиця за останні 7 днів, де велися бої. І окупантам вдалося по цій вулиці вирівняти свою лінію на фронті. Тому що давайте глянемо, що було в понеділок біля цієї вулиці. Ось давайте я перекину на перше число. Ось бачимо. Почнемо з північної частини Чайковського. Ось вулиця Чайковського, яка йде біля Польової. Перша лісова, перепрошую, Павла Новгородцева. Ось їм вдалося першу лісову замкнути і замкнути вулицю Чайковського, яка межує ось тут, власне, з вулицею Ювілейна, яка в свою чергу, йде до населеного пункту Хромове. Ось бачимо, цю частинку їм вдалося замкнути по вулиці Чайковського, просунутись за тиждень. Зімкнути першу лісову і далі трішки рухатися від вулиці Сковороди до вулиці Робочої. Цю частинку, ось, власне, вони зуміли за 7 днів окупувати. Давайте я вам ще раз продемонструю. Ось, бачимо, 7 число, і от вони цей відтинок дійшли сюди і, власне, вирівняли лінію по Чайковську. Мета їхня – це повністю захопити, окупувати оцей от трикутник, який залишився. Власне, це є трикутник райони Квадрати. Район Квадрати, який називається на Бахмуті, це є південно-західна частина міста, те, що від неї залишилося. І, відповідно, таким чином намагатися вже контролювати з міста Бахмут вулицю, трасу 0504, про яку ми говорили, траса Життя, яка йде до Костянтинівки. Це така ситуація на півдні за останні 7 днів від Бахмуту. Північ трішки теж вкрай важка ситуація, але просування ворога куди менші, тому що вони зуміли від алеї Троянд, ось в цьому напрямку, вони пройшли кілька сот метрів. От зараз я вам продемонструю.
Ось як ви бачите, з першого числа зуміли просунутися от буквально по вулиці Толбухіна. Це найзапекліші бої на цій вулиці за останні 7 днів тривали. Ось. І бачимо, вони замкнули кілька кварталів Толбухіна і вирівняли лінію фронту по вулиці Матросова. Ось ця лінія Матросова, яка йде, вже переходить вулицю Оборонну і вулицю Леваневського. Ось, власне, тут найважчі бої тривали. Кілька слів скажу про напрямок Хромове. Хромове, от населений пункт, який від Бахмуту знаходиться, центру Бахмуту знаходиться 2-3 кілометри. Тут вкрай важкі також бої. Наші оборонці тримають цю трасу, я вам продемонструю. Перейду вам на топографічний вигляд, аби було більш зрозуміло. Ось траса на Хромова, яка йде згодом на Часів Яр. Теж друга артерія, фактично, логістики для Бахмуту. Так от, що вам варто сказати, що тут тривають запеклі бої. Ми кожну годину відбиваємо атаки ворога. Що вдалося зробити з понеділка, так це от в цьому районі бачимо виступ в бік Бахмуту і Бахмутської траси. Відтиснути трішки ворога. Давайте я вам перекину на перше число. От бачимо, ще 3 травня позиції ворога були впритул біля цієї траси. А вже з 3 травня і по сьогоднішній день ми зуміли відтіснити позиції росіян. Ну і кілька слів про напрямок Богданівка, Григорівка і загалом Оріхово-Василівка. Це напрямок на Слов'янськ траса. Якщо глянути на карту, то за останні 7 днів нічого в цьому районі не змінилося. Бачимо, ось я кажу про цей напрямок. Позиції ворога так і залишаються незмінними. Лише на початку тижня, ось бачите, ми зуміли сіру зону трішки відтиснути до ворога. Що це означає, що більше території стали підконтрольні саме Збройним силам України. Рухаємось далі. По Бахмуту ще кілька слів. Те, що вам казав, Пригожин оголосив, що я вже вам нагадую, що 10 травня вони будуть покидати свої позиції. Навіть написав заяву, є в телеграм-каналах заява начебто від руки Пригожина, що він просить замінити його сили вагнерівців на бахмутському напрямку ось цьому на сили Кадирова-Ахматівців. Згодом з'явилася інформація, це вже 7 травня з'явилася відповідна в ЗМІ інформація, що начебто Міноборони Росії таке готове передати снаряди, про які так плакав Пригожин, і готове його постачати, власне, снарядами для артилерії. Наскільки це правда, важко оцінювати, тому що це прес-служба Пригожина все пише, але залишається фактом, що офіційно Пригожин сказав, що насправді Бахмут, як вони його називають, Артемовськ, їх не цікавить, вони не хочуть брати Бахмут. Насправді вони просто його нищили, намагалися там нищити Збройні сили України, аби відкрити оперативний простір. Давайте перейдемо до карти. Відкрити оперативний простір на наступні 4 міста, важливі для них. Це Костянтинівка, звісно, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Ось, власне, ці 4 міста, це друга лінія оборони. Все, що цікавило Пригожина на цьому напрямку. І він взагалі назвав, що операція Бахмутська м'ясорубка вже завершена, досягла своїх цілей. Наскільки, знову ж, це правда? Очевидно, це вже є висновки по тому, що відбувається день за днем на фронті, тому що дуже багато вагнерівців полягло, десятки тисяч під Бахмутом. Очевидно, якось викручуватись та й потрібно Пригожину. Давайте глянемо, яка відстань загалом від Бахмуту до цієї бажної лінії. Ну, до Слов'янська в районі 37 кілометрів, Краматорськ 35-36, Дружківка 32. Бачимо, все в районі 30 кілометрів. От, власне, про це мріє, спить і бачить Пригожин, ну і загалом російська армія. Це все, що вам треба знати по Бахмуту. Ви бачите, за останні 7 днів зрушення є найбільші на півночі ворога, але те, що вони лишають на кожних 150 метрів 94 своїх людини, про це каже сам Пригожин, ну це не просування, це геноцид власного війська. Рухаємось далі до Авдіївського напрямку. За останні 7 днів є зміни в нас в районі Новобахмутівка. Основні сили в цьому регіоні кидають в бік населеного пункту Олександрополь. Ось, власне, від цього населеного пункту до Олександрополя. Це орієнтовно 3,5 кілометра. Ну, заповітна мрія, звісно, на цьому напрямку рухатись далі в бік Торецьку. Ось Торецьк, тут теж би відкривався для них оперативний простір в бік Костянтинівки, Покровська і далі по логістиці. Зміни тут незначні, вам продемонструю за останні 7 днів. Ось глянемо.
Ось буквально кількасот метрів пройшли. Правда, це є таке підвищення, бачимо по рельєфу. Все ж таки зуміли пару метрів просунутись. Більше просування в них не було. Один з найважчих напрямків біля Авдіївки – це північний напрямок Красногорівка і Веселе. Давайте глянемо, що відбулося тут за останні 7 днів. Як бачимо, змін немає. Важкі бої в районі Авдіївського коксохімічного заводу, промзону обстрілюють, рухатись намагаються в бік населеного пункту Степове і далі до Орлівки. Тому що Орлівка – це населений пункт, до якого ведуть кілька доріг, а вже з самої Орлівки до Авдіївки є одна єдина траса, напрямок логістичний. 8 кілометрів від Орлівки, бачимо. Не менш важкі бої тривають, власне, на півдні. Це є от фактично 4 населених пункти – Спартак, Опетне, Водяне і Первомайське. Давайте глянемо, що відбулося за останні 7 днів на цих напрямках. Бачимо, зрушення є трішки північніше від Первомайське. З 1 на 2 число зуміли трішки просунутись. Більше просувань немає. Ну і далі рухаємось. Невельське населений пункт. За словами, власне, голови військової адміністрації Авдіївки Барабаша, що це навіть важливіше є місто, ніж Первомайське, між якими, давайте глянемо, є в нас 4 орієнтовно кілометри, 4,5 кілометри. Є просування за останні 7 днів північніше до траси, знову ж таки, кількасот метрів від Невельського в бік Первомайського. От бачите, такий виступ, зумів ворог ці позиції покращити свої. Але загалом успіхів вони стратегічно в цьому напрямку не мають. Мар'їнка. Мар'їнка, насамперед, пункт, який повністю знищений окупантом. Вони продовжують далі і танками, і артилерією рівняти те, що ще не встигли порівняти. Там фактично немає вже що рівняти. Мар'їнка повністю знищена. Бачимо, лише на перше число зуміли зайти далі вулиці. От бачите, центральна вулиця по Мар'їнці, це вулиця Дружби. І от на початку тижня, на перше число, вони зуміли трішки просунутись вглиб міста західніше. Але більше ніяких просувань ворога не було. В бік Осикове, Героївки, Максиміліанівки і далі рухатись вже на Курахове. Намагається ворог, але до Курахова їм ще, як вибачте, як до неба рачки. І навряд чи вони туди просунуться. Орієнтовно 17 кілометрів. Вугледарський напрямок, цікавий напрямок. Те, що я казав вам, у нас є тут... Саме на Вугледарі є певні просування. Я вам вже розповідав, що тут орудує окремо, можна виокремити, це 72-га артилерійська бригада, яка просто фантастично нищить позицію ворога. На початку тижня у нас були просування з північно-західного напрямку в бік Павлівки, ось по річці Кашлагач. А тепер за останні 24 години є повідомлення. Правда, на карті Deep State це не відображено, але це можна зробити оцінку, і це зробили аналітики Осіну по тому, що ж демонструють безпілотники власне російської армії. Так от, від лінії фронту є такий населений пункт маленький Шевченко, селище Шевченко. Глянемо, скільки це на Deep State карті. 1,5 кілометри майже, ну якщо дивитися до Вугледара – це є 10 кілометрів, до Прочистівки – це є 7 кілометрів, до річки Кашлагач – 5 кілометрів. Так от, власне, селище Шевченко, у нас є фотографії, що ми зуміли тут просунутися. І, власне, їхні безпілотки демонструють, начебто б'ють наші позиції. Це означає, що ми загалом, якщо говорити по цьому напрямку, ми намагаємося село Павлівка, де 155-та елітка і 40-та елітка Росії свого часу залишили величезну кількість живої сили і техніки, аби окупувати цей невеличкий населений пункт під Вугледаром. Власне, ми бачимо, що Збройні сили України намагаються саме з заходу заходити під цей населений пункт. Можливо, аби його оточити. Мета, очевидно, це вийти на Волноваху. Волноваха – це є просто таке надважливий логістичний пункт. 20 кілометрів, 27 кілометрів до Вугледара, 26 кілометрів. Ось бачимо з цього трикутника. Було б дуже і дуже непогано зайти в Волновахову. Якщо ми деокупуємо Волноваху, ми тоді перебиваємо фактично всю логістику. От ви бачите, жовтий колір від Маріуполя йде. І паралельно йде білим кольором позначена залізниця, яка також йде від Маріуполя до Волноваха, а також через Розівку, Кам'янку, Пологи, Чернігівку і далі на Токмак і Мелітополь. Так, власне, оце от є ключова логістика на півдні для окупантів. Тому як ми зайдемо в Волноваху, то
фактично не буде кудою перекидати техніку. До 50% всього, що потрібно, саме проходить через Волноваху. Що нам відомо по півдню, по Пологах і Токмакуш? Саме з цих населених пунктів ворог активно вивозить і евакуйовує місцеве населення. І кожні півгодини їздить машина по цих населених пунктах і пропонує наполегливо виїздити, особливо ті, хто мають російський паспорт, ті, кого змусили взяти російський паспорт, покидати ці населені пункти. Маріупольський спротив працює тут. У нас є відео, як в центрі Маріуполя сьогодні вранці, 7 травня, місцевий мешканець не побоявся і вийшов з українським прапором на вулицю. Ось ви бачите ці кадри. Це мати потрібно надзвичайну відвагу, аби по Маріуполю, яке вщент знищено, йде працює величезна кількість ФСБшників і завезли багато росіян з Росії, аби там працювати, відбудувати те, що вони будують, в тому числі відновлювати трамвайні лінії і все інше, те, що вони знищили. Це треба мати шалену відвагу. Але бачимо, маріупольський спротив працює. Що вам ще варто знати по південному напрямку? Також евакуацію ворог проводить в районі Запорізької атомної електростанції. Є повідомлення від Івана Федорова, мера Мелітополя, що Енергодар, і це місто, яке є безпосередньо біля ЗАЕС в 8 кілометрах, також пропонують наполегливо місцевому населенню покидати це місто. По Херсону в нас є інформація, що знов обстріляли Херсон і громади навколо, що є з оперативної інформації. Загиблі та поранені, на жаль, в військовій адміністрації повідомили, що атака була за останню добу в Херсон і, от, власне, в бік Антонівки і західніше, аж впритул до Кизомису. Якщо говорити про острови, оці, які ви бачите зараз на карті, ось ці між лівим і правим берегом, ситуація була тут доволі невизначеною, і за останні 7 днів ми можемо вже хоч щось сказати. Давайте перейдемо на супутник, я вам продемонструю. Власне, перейдемо на 1 травня. Бачимо, 1 травня позиції на Діпстейт не були відзначені. Ось ці всі слова. Острова Білогрудове, Білогрудий острів, Малий Білогрудий острів, Васильків острів, вони всі були в сірій зоні. І бачимо, з 1 числа вже стало щось прояснятися. Ось частина Великого Потьомкінського острову з півночі є за Збройними силами України. Південна частина його ще тримається під росіянами. Бачимо, Білогрудий острів весь в сірій зоні. Є частинка позиції між Малим Білогрудим островом і просто Білогрудим островом в росіян. Ну і бачимо повністю жовтим, зеленим кольором, тобто нашими позиціями. Є острів Забич, острів Бугас і Васильків острів. Ось це є зміни за останні 7 днів на цьому напрямку. Миколаїв, є кілька ще новин про Миколаїв, тому що ворог обстріляв цей населений пункт за останні 24 години. Що відомо? Окупанти, за попередню інформацію від ОК «Південь», запустили 5 ракет класу Х-22, випущеними з літаків стратегічної авіації Ту-22М3. Ворог атакував Миколаїв і навколишні громади – це Ольшанську та Костянтинівську громади. Пошкоджено будівлю промислового підприємства, також зафіксовано влучання на відкритій території. Вся інформація, яка є по Миколаєву. І на завершення огляду карти бойових дій вам кілька слів скажу про Крим. Тому що за останній тиждень тут дуже багато гарно палало. Тамань, ось, власне, бачимо, це неподалік Тамань, це неподалік від Керченського мосту. Буквально тут рукою подати, 14 кілометрів. Нафтобаза в Тамані горіла. Згодом стало відомо, що нижче Джанкоя, Красногвардійське, от буквально 6 числа, теж там палало гарно. І за останні 24 години відомо, що 16 безпілотників орудували в районі Севастополя. Місцева колабораційна окупаційна влада повідомляє, що все вони позбивали. Але ви розумієте, що 16 безпілотників, які прилітають в Севастополь, це дуже і дуже така кількісна і якісна, хороша річ, коли ми можемо доставити до узбережжя тимчасово окупованого Криму таку кількість зброї з повітря. Що ж, на цьому завершую огляд карти бойових дій на 7 травня. Я намагався вам більше продемонструвати, що відбувалось на фронті за останні 7 днів. Не забувайте, будь ласка, коментувати, підписуватись і ставити вподобайки. А вже з понеділка очікуйте на огляд карти бойових дій від Андрія Дрозди.